«Обери життя» – масштабна акція, що присвячена безпеці на дорозі, триває у Дніпропетровській області. З 23 травня поліцейські та активісти зупиняють водіїв і звертають їхню увагу на використання пасок безпеки – мотошоломів, дитячих крісел і загальне дотримання правил дорожнього руху. Зазначають, характер акції не каральний, а профілактичний. Захід безстроковий, проте його формат може змінюватися відповідно до актуальних проблем. До ініціативи долучилися співробітники управління превентивної діяльності, груп реагування патрульної поліції, а також представники громадського формування «Лідер Д». Із міста в міст ми бачимо одну і ту ж проблему, одні і ті ж аргументи водіїв, які не пристегнуті. Радує те, що є люди, які сознательні, які пристегують себе. Требует это от пассажиров. Спілкуємося не тільки з тими, що на даний час є порушниками, а й з тими, хто виконує ці норми для того, щоб отримати відповідь. Відповідь, в першу чергу, від суспільства. Що для них є виконання норм правил дорожнього руху? Це боязнь штрафів або це їхня особиста безпека, яку вони задовольняють.